Українські аналітики у топ-40 світового рейтингу і вже вдруге отримують перше місце в Центральній та Східній Європі. Такими є результати щорічного рейтингу аналітичних центрів, який складають у США. Під час дослідження збирають думки близько 4000 експертів із різних країн світу. Насправді досягти таких показників – це питання дуже тривалої роботи і тривалих зусиль, і, звичайно, це є успіх. Тому що, по-перше, перше місце в своєму регіоні і вдруге поспіль, а по-друге, увійти до числа 40 тепер вже найкращих аналітичних центрів всього світу, враховуючи, що їх понад 11 тисяч, то це дійсно можна вважати великим досягненням.